Never made it as a wise man. I couldn't cut it as a poor man stealing. Tired of living like a blind man. Два роки були для мене суцільним відкриттям. Ну, це було одним з найяскравіших періодів мого життя, я можу сказати чесно. Аж не віриться, що це тільки два роки. Тобто це вже якась певна епоха, але вона пройшла дуже швидко. Дуже дякую Богу за те, що подарував мені саме такі роки життя в цей період. Було дуже багато яскравих подій. Це і поїздка в Будапешт, і поїздка в Китай. Така була доброзичлива, студентська, така прикольна атмосфера. Тут дух, тут цінності, тут емоції, тут позитив. Все було яскраве. І коли перша лекція в нас почалася, і поряд йшло богослужіння, і співали святі отці, і було чути там, як дзвеніли дзвони. Це було так дуже незвично і зворушливо, воно дуже запам'яталося. Never made it as a wise man. I couldn't cut it as a poor man stealing. And this is how you remind me. This is how you remind me. This is how you remind me. Тримати так і далі, не здавати свої позиції ні в якому разі. Дуже буде тяжко перевершувати вже те, що вони зробили. Щоб завжди були цілі, досягалися, ставилися нові цілі. Інших, вищих, кращих, якісніших рівнів. А я думаю, що вона збереже ті цінності, які закладені в її основі, і я щиро бажаю їй стати кращою бізнес-школою в світі.